доброго ранку ще всім, хто щойно приєднався. Ми розпочинаємо другу годину нашого ранкового ефіру програми «Новий день». В студії для вас працює Ірина Федоровська. І найближчі 15 хвилин ми приділимо увагу дуже актуальній темі – теми переселення, переселенців та міграційної служби України. В зв'язку з цим поряд зі мною вже сидить гість, якого ми з нетерпінням чекали – Володимир Іванов, начальник управління Державної міграційної служби України в Миколаївській області. Доброго ранку, Володимире. Доброго ранку. Дякую, що завітали до нас в студію. І сьогодні ми дійсно будемо говорити на дуже актуальну тему. Але давайте для початку з'ясуємо, що таке Державна міграційна служба України і з якими питаннями, зокрема, до вас звертаються громадяни. Державна міграційна служба – це досить молодий орган, який є правоприємником паспортної служби органів внутрішніх справ. Фактично, повноцінно він функціонує вже 3 роки. Основним його завданням є питання міграційної роботи. Це питання імміграції, імміграції в Україну, також боротьба з нелегальною міграцією. Ну, говорячи більш простим язиком, це питання, пов'язані з реєстрацією населення, з видачею певних документів, як внутрішнього використання, так і для виїзду за кордон, робота з іноземними громадянами, робота з біженцями, ну, іншими категоріями іноземних громадян. Це такі основні питання, якими ми займаємося на сьогоднішній день. Дійсно, дуже багато питань і дуже важлива ваша служба. З цього приводу моя колега Олечка Руда підготувала сюжет про переселенців, про людей, які, скажімо так, починають своє життя з нуля. Тож я пропоную вам і нашим телеглядачам його переглянути прямо зараз. Здравствуйте. Здравствуйте. Очень рада вас видеть. Проходите, пожалуйста. Марина з донькою Аліною зустріли нашу знімальну групу в орендованій квартирі з посмішкою на обличчі. Говорять, що рятуючись від обстрілів, виїжджали з Луганська навіть не думали куди, аби подалі від війни, залишаючи в рідному місті трикімнатну квартиру, документи та своє звичне життя. Очень страшно, і були бомбіжки, які починалися 2:30 ночі, і все это было очень страшно. Ну, когда едешь по городу, ну, очень много было разрушений, и все это было очень страшно, и мы решили все равно, что мы уедем. С собою семья взяла лише минимум речей в надежде, что за месяц повернуться до родной домівки. Это было все просто на наших глазах. Вот, и оттуда выходили люди на все эти демонстрации, на захват обладміністрації, на захват МВД. Мы все это наблюдали, в общем-то, вообще ну, не верилось и думали, что скоро это закончится. Вот скоро это закончится, ну, не может быть, ну, у кого-то включится какой-то разум. Проте місяць обернувся на рік. В Миколаєві спочатку жили гуртом з друзями, такими ж переселенцями. Потім почали знімати однокімнатну квартиру. Марина говорить, що вираз «життя з нуля» тільки частково підходить їй, адже вона і у рідному Луганську займалася активно волонтерською діяльністю та підприємництвом, а відтак швидко зорієнтувалася з професією на новому місці. Я продовжую працювати, я є председателем благотворительного фонду, я працюю з Луганською міліцією, которая находится в Луганской области. Они тоже переселенцы, им тоже приходится устраиваться. Вот. А так как у меня наработан опыт уже работы и спонсоры наработаны, потому что мы организация, мы работаем уже 17 лет. Донька Марини, 16-річна Аліна, зараз закінчує школу та планує вступати до одного з вишів Миколаєва. Трохи з жалем згадує життя на малій батьківщині, проте свого майбутнього там вже не бачить. Сумує лише за друзями. Скажи, а от у тебе багато друзів залишилось в Луганську? В самому Луганську мало, тому що багато теж уїхали в Україну, в Росію, в інші країни. Ну, в Луганську теж є багато знайомих, ми спілкуємося. Думаю, ми коли-небудь зустрінемося. Також Аліна багато спілкується з підлітками із Сходу, з якими познайомилась в мандрівці до Хорватії. Цю подорож організувала держава для дітей-переселенців. Дуже подобалось.
конечно. Сначала не верила, что я могу поехать, потому что я ни разу не была за границей, у меня не было проездного документа, визы, я знаю, это все очень сложно оформляется. И когда предложили, я сначала не поверила, что такое может быть с обычными детьми и переселенцами. Потом, когда начали оформлять документы, миграционная служба нам обеспечила проездные документы за границу, департамент соцзащиты обеспечил проезд по украинской территории. Вот. Были предоставлены нам воспитатели. В тому, що так сталося, ані Марина, ані її донька не звинувачують нікого. Війна на Сході дала змогу перевірити себе на міць, друзям на вірність і виявити справжні цінності життя. Реально розумієш, що вот є квартира, там, да, вот люди, квартира, там, стараються там купити какой-то там большой огроменный телевизор, какую-то там стиральную машинку, какую-то вот навороченье, чем у соседей. То есть сейчас, в данный момент, в данной ситуации, я понимаю, что это вообще не ценности. То есть сейчас для меня самая главная ценность – это то, что рядом со мной мой ребенок, что мы здоровы, что у меня есть друзья, к которым я могу обратиться за помощью, и у меня есть поддержка государства. Я знаю, что да, меня поддерживает государство. Как может, так и поддерживает. Активна життєва позиція – ось рецепт, який допомагає у вирішенні будь-яких проблем. Нужно взять ответственность на себя, за свою сім'ю, за своїх дітей, і вгрызти зубами в эту жизнь, і зробити з неї шедевр. Ольга Руда, Артем Білібов для програми «Новий день».От такий він сюжет про переселенців. До речі, таких історій дуже багато, і вони дуже актуальні в наш час. Я думаю, що ви, Володимир, погоджуєтеся зі мною. Так. А ми продовжуємо далі нашу змістовну розмову. І в мене до вас такі запитання. Куди потрібно звертатися вимушеним переселенцям для реєстрації? Давайте розставимо такі крапочки, деталі. Ну, я, по-перше, хотів би сказати, дивлячись цей сюжет, ми бачимо, що наскільки важлива допомога нас з вами, цим людям, які потрапили в таку неприємну ситуацію, потрібно це всім розуміти і, ну, вникнути глибоко в ці питання. Не бути байдужими. Не бути байдужими до них. Ну, у нас в області створений штаб, в якому основну частину виконує це служба соціального захисту, а також Державна міграційна служба, певні питання покладені на неї. Тому для реєстрації потрібно перше звертатись до органів соціального захисту населення, а потім уже, якщо питання пов'язані з реєстрацією місця перебування, проживання, видачею документів, то ці питання вже вирішує Державна міграційна служба. У нас в області визначено територіальний підрозділ, це Заводський районний відділ, на який покладено виконання завдань, пов'язаних з видачею документів цим особам. Ну, а що стосується жителів окупованого Криму, то питанням надання допомоги займаються всі без виключення підрозділи служби. А багато часу займає, ну так, приблизно, коли після звернення результат отримати? Ну, питання ж, бо зрозуміти, що питання бувають різні. І перш за все, це здійснення реєстрації місця перебування, те, що пов'язано з безпосереднім обліком цих громадян, які є вимушеними переселенцями, то ці питання вони вирішуються протягом, ну, фактично звернення, в той же день, коли звертаються особи. Якщо особа втратила паспорт або там пов'язано з виготовленням паспорту для виїзду за кордон, то терміни вже інші, вони пов'язані з певною роботою. Тому, ну, можна більш конкретно говорити, але загалом це виглядає таким чином. Дякую. Скажіть, а скільки мешканців окупованого Криму з Донецької, Луганської областей сьогодні вже зареєстровані в Миколаївській області? Їх вже зареєстровано більше 5 тисяч. Достатньо. 5 тисяч. Взагалі їх більше 8 тисяч, але
проходять процедуру реєстрації. У нас цей процес триває, зараз ми здійснюємо обмін інформацією. І у нас також визначена певна процедура, як я вже сказав, у Заводському районному відділі. Ми також налагоджуємо взаємодію з підрозділами області. Ну, тут основне завдання вирішити питання, щоб якомога менше люди з міст і сел області їздили до обласного центру. Тому що це теж для них так, дуже важко. Дуже вагома така допомога, да, дійсно. Да. Ну, а що стосується послуг, то переважно це, звісно, це реєстрація, оформлення паспорту для виїзду за кордон і відновлення втрачених документів. Це такі питання основні, з якими до нас звертаються. Дійсно, це дуже болісні питання, тому що переселенці, якщо кудись переселяєшся, в різних ситуаціях десь біжиш, не замислюєшся там про документи, паспорта, і інколи вони втрачаються. От куди звертатися вимушеним переселенцям саме для відновлення паспорту громадянина України? Ну, для виїзду за кордон. Якщо це стосується жителів окупованого Криму, то будь-який підрозділ, як я вже сказав, він займається питанням відновлення документів. Якщо це стосується зони антитерористичної операції, то це Заводський районний відділ. Вони звертаються. Якщо це житель, скажімо так, міста Первомайська, то певні питання ми можемо вирішити і на рівні Первомайська. Але все одно видавати документ буде Заводський районний відділ, на жаль. Така схема роботи, вона визначена законодавством. Дякую. Я знаю, що у вас ще є інформація з приводу виборів, які не так багато часу до них залишилося. Поділіться, будь ласка, цією інформацією. Я, користуючись цією нагодою, хотів би наголосити на тому, що для нас це дуже важлива подія в житті. 25 жовтня будуть проводитися місцеві вибори, тому я вважаю, що якнайбільше населення будуть приймати участь у цих виборах, і тому потрібно завчасно потурбуватись про свої документи, про свою реєстрацію. Будь ласка, подивіться в свій паспорт, подивіться, чи є там реєстрація, чи вклеєна фото по досягненню віку. І потрібно завчасно звернутися до підрозділів служби, які виконують ці дії. Але враховуючи ту важливість цієї події, хочу сказати, що територіальні підрозділи Державної міграційної служби будуть працювати і напередодні виборів, і в день виборів, і всі ці питання будуть вирішуватись. Також необхідно зауважити про те, що до 19 жовтня є можливість кожному громадянину звернутися до органів ведення реєстру за місцем проживання, для того, щоб подивитися, чи є він в списку виборців. Таким чином перевірити, щоб потім в день виборів не виникало ніяких питань з тим, щоб здійснити своє конституційне право. Переважно так і виходить, да? Що останній день і купа навалюється всяких питань, проблем. Потурбуйтесь, будь ласка, про це завчасно. Так. Дякуємо вам, що завітали. У нас в студії був Володимир Іванов, начальник управління Державної міграційної служби України в Миколаївській області. Приходьте до нас ще з актуальною, корисною інформацією для мешканців нашого міста.